Доєднуйтеся, будь ласка, до святкування Дня самотності. Відзначаємо сьогодні і створили цей день, придумали так, на противагу Дню закоханих. На противагу. Ключове. Свято для тих, у кого поки що немає партнера, поки що немає, як тут кажуть, так, в лапках, друга половинка. Ну, тут вже інша справа, будемо якимось чином сперечатися, що це половинка. Ви є повноцінна одиниця, угу. Так? Ніякої ви не половинкою не є. Але менше з тим, от самотність. Да? Найбільшу популярність має в країнах Азії ось це явище, да? Людське, психологічне, вже саме там найбільше одинаків виявляється. У європейських країнах теж є кому святкувати. Так, ну і під час, приміром, пандемії, так, коронавірусу, кількість самотніх людей збільшилася аж вдвічі. У країнах Східної Європи самотність відчувають близько 8% молодих людей і 10% дорослих. А от серед людей літнього віку самотніми себе вважають понад 20%. В Україні ж кожна п'ята українська родина складається з однієї людини. От такі дані Держстату. Чому дедалі більше людей обирають самотність? Чи варто цього соромитися? І як пережити тривожні часи, коли можеш розраховувати хіба що тільки на себе? Ми говоримо з психотерапевтом Олегом Чабаном. Пане Олеже, доброго ранку. Не знаю, спали ви чи не спали. Можна сказати, кілька годин тому вночі закінчився марафон твого вечора. І право на владу, Ігор Гордієв, Наталя Мосичук і Олег Чабан. Всіх намагався заспокоювати, і дуже практичні, гарні речі ви казали. Це дуже важливо було і самотнім людям почути, і не тільки. Як взагалі враження від чого? Від того місточку з людьми вчора в шоу. Один плюс один. Ви говорите про самотність, та, як називається? Як називається телеканал? Один плюс один. Не самотній називається телеканал. Ти не один, так? Так. Тобто в нас несамотність закладена механічно, вона закладена еволюційно. Ну, ми тягнемося один до одного. І мене, чесно кажучи, до нашої зустрічі я не знав, що є таке свято. Не констатація факту, дуже багато людей, особливо в Азії, стали самотніми, а от просто як свято. А давайте в силу обставин назвемо оцей стан задоволенням. Ну, свято – це, мабуть, задоволення. Давайте відмітимо, що ми одні. Давайте розбіжимося, чому ми об'єдналися, якщо ми святкуємо День самотні. Я думаю, що це соціальний стан і соціальна вимога. Світ став супершвидкий. Я згадав такий старенький мультфільм про мураху, яка випозла свого і не може ніяк попасти додому. І там був такий ще герой один, паралельно він проходив, це такий попригуючий кузнечик, який ніяк не міг признатися в коханні, тому що він тільки казав «я тебе люблю», і його щось лякало, він перескакував, казав, знов не встиг. Світ став дуже швидкий, в нас дуже багато інтеракцій, люди носяться, не мають часу працювати на відносини, скоріше будуть сидіти в гаджеті, знайомитися і переписуватися там з помилками і так далі. Тобто дійсно є вимоги соціуму, такий соціум став швидкий, надплинний і так далі, і так далі. Як, а звідси і самотність значно більше. Як позбутися для багатьох такого відчуття, що самотність для когось це може бути карою або тавром, або поразкою. Це правильно сприймати таким чином? Ну, як відійти від цього сприйняття? Раніше. Боже, ти сам або ти сама. Бо особливо, щось... якщо дівчинка. Перша реакція. Ой, що відбувається, як людям сказати, там уже винуть, а скільки не можна. Абсолютно вірно. Оці стереотипи, які несуться, вони давлять на нас. Ну, а всі батьки хочуть бачити продовження. І хочуть своїх дітей бачити внуків і правнуків, дожити до правнуків і так далі. Це нормальна людська реакція. І якщо людина раптом усамотнюється, ну, у нас взагалі світ стає самотній, тому що в нас, наприклад, створюють шлюби значно пізніше. В всьому світі, хоч в Монголії, хоч в Сполучених Штатах, хоч в Україні. У нас діти народжуються пізніше. У нас значно зменшився час на знайомство і спілкування, перш ніж створити шлюб. Тобто в нас світ міняється, соціум, я же говорю, міняється. Тому прийняття, що ти самотній, і це щось ненормальне, це, скоріше, життя з старими якимись стереотипами. Не можу сказати, що це ідеальний варіант. Не можу сказати, що тут треба святкувати і казати, а давайте рухаємося в самотність, а от давайте жити взагалі в віртуальному соціумі і так далі. Я пригадав, що років 25-30, можливо, помиляюсь, там звучало, що в Азії найбільше їх. А от якраз в Японії було проведено шикарне дослідження. Японський уряд звернув увагу про те, що нація старіє, хоча технічно вона прогресивна, і чоловіки мало проводять часу з жінками.
Вони не хочуть створювати шлюби, вони не хочуть сексу, вони не хочуть повій, вони не хочуть навіть гейш, тобто знайомств. І вирішив, що з цим треба робити. Було проведено Токійським університетом велике дослідження з рекомендацією. Рекомендація мене просто вбила. Рекомендація науковців була наступна. Обов'язково будь-яким, будь-кому з молодих людей, які знайомляться і на сьогоднішній день прощаються, щоб зустрітися завтра, в кінці говорити фразу. Я надіюся, що наступного разу ми будемо знову на цьому місці сміятися з тобою. Все? І? І. А от вдумайтеся, що тут закладено. Майбутнє, позитивні емоції разом. В нас не встигають працювати на оці три ключові точки. На майбутнє, на відносини, не я так думаю, і ти підеш зі мною на футбол, чи не підеш, не враховуючи твої цікавості. І на позитивні емоції. Скоріше, я вигружуюсь, а вже твої емоції постільки поскільки. Так, а як же ж відзначити цей день самотності? Знову давайте зробимо з нього свято. Це одно. А ми це зробимо, тільки далі, після короткої паузи. Самотність – це ок чи не ок для вас, шановні глядачі. І Олег Чабан намагається нам допомогти розібратися в цьому стані. Що з цим робити? Це іноді дозволяє нам подумати в тиші, що нам робити далі. За певних різних обставин, які з вами трапляються в житті. От самотність у тривожні часи. Проявляйте любов до себе, підтримуйте себе, будьте добрим, допомагайте іншим. Ну, тут іноді руки опускаються, не знаєш, що собою робити, як себе опанувати, а то ще допомагати іншому, Олеже. Ні, якраз дуже добра порада. Я завжди говорю, шануй своє тіло, поважай його, будь добрим до нього, стався з повагою, і воно тобі через мізки твої відплатить точно так же. Тобто дозволяй йому спати 7-8 годин, нагороджуй його, роби рутинні речі, які приємні твоєму тілу і твоїм мізкам. Допомагати іншим, навіть будучи самотнім, це і є соціалізація. Не обов'язково там мати сім'ю з 10 чоловік. Якщо в тебе твій друг собака, і ще й по дорозі ще хтось, і ти повинен зайти до якоїсь бабулі і ще щось віднести, повір, це також не самотність. А от ми дійшли до критичної такої точки цього стану. От, наприклад, інший бік самотності, загрози війни, стрімке поширення омікрону, а ти все-таки один. І тут що треба робити? Як впоратися з цією панікою на самоті, зосередитися на тому, що можете контролювати, дозовано аналізуйте новини, дотримуйтеся режиму сну, плануйте майбутнє, мрійте і. От ми перед цим говорили, Людмила сказала, я зробила оці речі, які я змогла контролювати. Зараз не йде мова про що, немає значення. Коротше, зробила контрольовані від мене залежні речі, які я могла зробити 1, 2, 3, 4, 5. І в голові заспокоїлося. Виконала якийсь ритуал. Ритуали нас заспокоюють. Тому робіть контрольовані речі, причому бажано робити їх руками. Не сидіти і роздумувати, я буду робити 1, 2, 3. Зроби зараз. Знайди це, піди туди, відстав, перезвони батькам, домовся про і так далі, і тому подібне. Піддай контролю те, що ти можеш контролювати. Мозок включиться по-другому, він віддасться, що людина контролює. В кінці кінців, я ще раз говорю, будь-якій ситуації нагороджуй себе. У нас все побудовано по принципу нагороди. Якщо я зробив щось правильне і нагородив себе, я задоволений. Якщо я зробив для когось, і знову ж таки, знаєте, американці, є така шикарна порада, вона трошки смішно звучить, як бути щасливим. Один з пунктів звучить так. Веди облік власного щастя. О, це дуже крута історія. Класно. Так? Тобто, нагодував собаку, запиши собі в щоденник. Я сьогодні вранці нагодував бездомну собаку. Через день вернися до свого запису, подумай, який же я класний. І так далі, тому подібне. Це називається біологічний зворотній зв'язок. Те, що ми робимо, ми в голові хочемо чи не хочемо облікуємо. Тому що самотність – це відсутність облікування. Я один на один з невідомим. Угу. От бачите, іноді можна потрапити в цей стан самотності, ти прагнеш до цього. А самотність по життю чи самотність як стан? І ми от згадали цю історію, коли людина може вигорати на роботі, і вона невимушено стає однією. Вона не може сприймати цей світ, ну скажімо так, прямо адекватно, як інші. І та ж історія. Я сіпнувся. Я, до речі, коли дивився, сидів і чекав, подивився цю історію про медичну сестру. По-перше, я хочу операційний день операційної сестри. Я хочу вам подякувати, що ви піднімаєте такі теми. Професій медичних дуже багато. Медики, як військові, зараз на передові. Війна з COVID-19 продовжується. Медики також на превеликий жаль помирають. Я вам вдячний за це.
Але я сіпнувся на тему, коли я почув ненормований робочий день, приходжу і мені не хочеться розмовляти, дитина запитує, ти знову сьогодні. Я знаю, що таке бурнаут-синдром, це синдром професійного вигорання. Особливо він у медиків і в педагогів. І тим більше, коли ми говоримо про ненормований робочий день, про надмірне вкладення особистих ресурсів, відсутність можливості переключити. І якщо ще є нерозуміння в сім'ї, слава Богу, що там є розуміння в сім'ї. Тому я якби застерігаю, ми займалися цим науково, бурнаут-синдром, він дуже високий. Я прошу якоїсь компенсації, ну, в уряду, в кого завгодно, щоб це горіння якось компенсувалося чим, і щоб був і повноцінний відпочинок за ті гроші, які повинні платити. Ну, от, приміром, якщо до вас приходять люди зі скаргою на самотність, що ви радите? Зі скаргою, так. Тобто, він говорить, чи вона говорить, а частіше вона говорить. Я хочу бути, знайти когось, знайти собі пару, мене самотність, вона там дратує. Ми знову починаємо працювати, на що ви готові і як ви працюєте з цим. Ну, тобто, пам'ятаєте те, що я сказав японець? Ви готові вкладатися в ці речі? Яким чином? Ну, куди ви ходите? Серед кого ви буваєте? Ви думаєте, так, знаєте, напружено, треба ж з ним познайомитися, треба з ним познайомитися. І сидите і дивиться в телевізор. Ді Капріо ніяк не вилазить з того телевізора. Хоч ти забийся, хоча я його ідеалізую. Значить, мабуть, потрібно йти на ті штанці, потрібно йти на якийсь концерт. Потрібно відкрито дивитися, не потрібно сутулитися, потрібно піднімати очі, тому що перший контакт – це все-таки очима. У нас ж величезна проблема самотніх підлітків при їхній високій соціалізації. Вони зараз не можуть витримати погляд один в одному, вони дивляться в гаджети, вони спілкуються через гаджети один з одним. А ми говоримо про людей вже більш, скажімо так, людей більш зрілих, а тим більш тому подібне. То як відзначаємо сьогодні? Тортик, шампанське. Знову, а давайте святкувати. А це хороша ідея. Якщо є щось погане, давайте зробимо з нього веселе і так далі. Це форма психологічного захисту. Я не думаю, що це свято. Скоріше, це констатація факту, яку ми повинні прийняти. Якщо ми це приймаємо, ми знаємо вже, з чим працювати. Чи усамітнення, чи самотність. Як добре, я зрозумів, вкотре зрозумів, що, друзі, як круто, як добре бути на самоті. На самоті з Чабаном. Олег Щабан був в студії «Сніданку». Доброго ранку. Щабаном неможливо бути на самоті. А я відчуваю, що на самоті мені гарно з Щабаном. Йому самотня. До зустрічі.